Сьогодні набуває чинності наказ Міністерства охорони здоров'я про затвердження професій, виробництв і організацій, працівники яких підлягають обов'язковому щепленню. Відсьогодні працівники, що не отримали бодай одну дозу вакцини проти ковіду, мають бути відсторонені від роботи. Обов'язковим щепленням буде підлягати працівники трьох основних таких типів. Це працівники центральних органів виконавчої влади та їхніх територіальних підрозділів, також працівники місцевих державних адміністрацій і, відповідно, їх структурних підрозділів, і також закладів вищої, післядипломної, фахової, передвищої, професійної, дошкільної, позашкільної освіти та також наукових установ, в незалежності від форми їх власності. Хочу зазначити, що вказані професії потрапили у цей список в першу чергу для забезпечення безперебійної та безпечної роботи цих органів виконавчої влади на національному та місцевому рівнях та закладів освіти. І окрім того, працівники саме цих установ і вказаних підприємств мають високий ризик захворіти на COVID-19, оскільки переважно мають багато соціальних контактів під час роботи. Працівники вказаних організацій, якщо вони на 8 листопада 2021 року не матимуть щеплення від COVID-19, вони будуть відсторонені від роботи без збереження заробітної плати до того моменту, поки вони не отримають, щеплення від COVID-19. Не можуть бути відсторонені від роботи особи, які мають протипоказання до вакцинації та які надали відповідний медичний висновок, який виданий закладом охорони здоров'я.